до сьогоднішнього дня. Шановні гості, 5 років вони йшли до сьогоднішнього дня. Ваші оплески заслуговують. Шановні батьки, промайнули роки, промайнули літа. Перед вами новостворена українська сім'я. Це, звичайно, є ваші діти. Звичайно, щось у вас затаїлось у материнському, батьківському серці. Те, що ви б хотіли б сказати і побажати молодій. Шановні гості, дорогі молодята, я хочу привітати вас з першою хвилиною вашого подружнього життя і побажати вам такого достатку, як на цих столах. І щоб такі хороші люди, які оточували вас сьогодні, завжди були поруч у вашому житті. Тож бажаю вам, дорогі мої діти, сонця ясного, всього найкращого, щоб ваша життєва дорога завжди була встелена червоними пелюстками троянд, щоб на вашій життєвій дорозі ніколи не траплялися перешкоди. Але якщо вони трапляться, то зумійте, дорогі діти, їх подолати разом. Ми, батьки, бажаємо, щоб у вашому житті все квітували червоні рози, щоб ви крокували поруч завжди обоє, щоб все у вас було дуже гарно, а ми, батьки, будемо допомагати вам і всього вам самого найкращого. Оплески матусі нашої нареченої. Передайте, будь ласка, мікрофон батькові. Перше питання – здоров'я, щастя, ну, само собою, дітей багато, будемо допомагати. І гірко. Гірко. Гірко від батька гірко. Нашої нареченої для молодої подружньої пари. Гірко. Гірко. Шановні гості, підтримали батька. Шановний пан Суше, вислухаємо батьків нашого нареченого. Я хресна мама. Тато, хтось сьогодні сказав, мами немає, мама є. Я просто бачу маму Марусю, свою кумасю тут, бачу її очі і знаю, що вона тут з нами. В церкві була і на благословенні була, і молилася за нас, і буде молитися за вас весь час. Хочу побажати вам, молоді, Славчику і Василинку, щастя і здоров'я, всього-всього найкращого, щасливої долі, благополуччя, добробуту. І хочу, щоб ви запам'ятали, що там, де Бог на першому місці, все решта на своєму місці. Бути щасливі, бути кохані. Славчик, ти голова сім'ї. Люби Василинку, бережи, турбуйся про неї. Вона того варта. Щастя і здоров'я вам. Оплески хресній матусі. Ще, будь ласка, батько, два слова. Бажаю вам щастя, здоров'я і доброго життя. Отож, оплески батькам нашої молодої подружньої пари. Ми просимо батьків підійти ближче, підняти ці килими.